З перших днів війни українці, за традицією, зміли з полиць магазинів головний товар першої необхідності – гречану крупу. Через деякий час гречка повернулася у продаж, але при цьому значно подорожчала. Зростання ціни спричинене ажіотажним попитом, але насправді гречки в Україні достатньо, каже столичний аналітик Світлана Литвин. В 2021 році Україна виростила достатню кількість гречки, це було 106 тисяч тонн, яку, в принципі, вистачало, щоб задовільнити внутрішній український попит на 90%. Інша частина імпортувалася з Росії та з Казахстану. По зрозумілим причинам імпорту гречки з Росії в нас вже не буде, імпорт гречки з Казахстану зберігся. Обсягів гречки, що залишилося, вистачило б Україні до нового врожаю, якби не війна. Ажіотажний попит, який спостерігався перед початком війни, в перші місяці війни, призвів до того, що люди зробили собі запаси продукції, включаючи гречку, на яку наше населення реагує дуже болюче, на декілька місяців вперед, і фактично вимили залишки, які були даної крупи. Цього року українським аграріям вдалося засіяти гречку 85% посівних площ минулого року, зазначає Світлана Литвин. Окрім того, гречка – це такий унікальний продукт, який можна сіяти ще навіть в червні після збору врожаю озимих зернових. Тому ми очікуємо ще подальше збільшення посівних площ під гречкою, і тоді Україна зможе отримати достатню кількість цього продукту, і ціна почне поступово знижуватися. Найближчим часом, за прогнозами експерта, очікувати зниження ціни на гречку не доводиться. Ситуація може змінитись у серпні, після того, як буде зібрано новий урожай. Собівартість виробництва сьогодні дорожчає насамперед через подорожання палива, зазначає Світлана Литвин. Це є причиною зростання цін на багато продуктів, зокрема на макаронні вироби. Але дефіцитними вони не стануть, упевнена аналітик. Україна виробляє достатню кількість пшениці продовольчої. У нас зараз є надлишки цього продукту, тому в даному випадку хвилюватися про те, що макаронні вироби зникнуть з полиць, взагалі немає підстав. Гірші справи з рисом. Україна вирощує лише третину своїх потреб у цій культурі. В Україні рис вирощувався в Херсонській і в Одеській областях. Через тимчасову окупацію Херсонської області цього року в нас немає інформації, чи відбулися посіви рису. Ще дві третини необхідного рису імпортують з-за кордону. У цьому випадку подорожчання обумовлене зміною логістичних ланцюжків, пояснює Світлана Литвин. Якщо раніше рис постачався через морські порти, то зараз його завозять через західні кордони України, що суттєво здорожчує логістику, і це також призводить до зростання ціни на рис.